Ловля на породистих собак, що ходять вулицею, часта річ. Проте подеколи це приростає у боротьбу між власником собаки та тим, хто її знайшов. У Сумах були випадки, коли тварин не хотіли віддавати її власнику та намагалися затягнути процес. Крім того, без згоди господаря стерилізували. Детальніше про це розкажуть мої колеги. У будь-якому місті не рідкість, коли собака втікає або губиться. Так і в Сумах були випадки, коли собаки залишалися без господаря на вулиці. Деякі псевдоволонтери забирають навіть породистих собак, у яких є тавро. Проте замість того, аби шукати господаря, вони залишають її для себе. У нас була така ситуація, коли клеймену собаку лабрадора Общество защиты животных собирало под это деньги, стерилизовали незаконно, обнаружили клеймо. При подготовке к операции не остановились, стерилизовали чужую собаку, владельца не искали, заводчика не искали. Якщо хтось знайшов домашню тварину, то протягом 2 місяців у власника є змога забрати тварину, але він має сплатити кошти, які були витрачені на її утримання. На цей час утримувач не може стерилізувати собаку без згоди господаря. Та собака була подарена одному із волонтерів Общества защиты животных і заводчик із Харкова. Очень тяжело смогла забрать свою собаку, при этом компенсируя все затраты на стерилизацию, которая фактически не должно было быть. Пані Марина запевняє, що власниця не могла забрати собаку декілька днів поспіль. Їй просто не хотіли віддавати породисту тварину. Мені попросили, щоб я підтвердив, що собака стоїть у нас на учеті. Я подзвонив і підтвердив, да, ця собака стояла у нас на учеті. На фото видно, що собака дуже худа. Волонтери та власники тварин знайшли номер телефону жінки, у якої була тварина. Я їй подзвонила з тим, що ми собаку забираємо. Вона сказала, що була совершенно не рада этому, что меня удивило. Ее в ужасном физическом состоянии немедленно, срочно отправили на стерилизацию. Вот. И потом с большими усилиями, с давлением с различных сторон нам удалось получить эту собаку. Схожа ситуація була з 2 собаками бійцівської породи. Товариство захисту тварин на своїй сторінці розмістило інформацію, у якій закликали людей зібрати гроші на стерилізацію тварин. Вони навіть самі пишуть про те, що знайшли собак лише напередодні. Інформація про те, що власник собак залишив їх на вулиці, неправдива. Чоловік встиг забрати своїх улюбленців до того, яким зробили операцію. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.